Миколаєві маршрутка збила жінку, яка торгувала квасом на вулиці поряд із зупинкою громадського транспорту «Університет». Потерпілу та водія транспорту госпіталізували до лікарні. Пасажири маршрутки не постраждали. Поліцію на місце викликали перехожі. На період літніх канікул учні полтавських шкіл можуть безкоштовно їздити у тролейбусі. Але зробити це можуть лише до місць навчання і додому. Відповідне рішення прийняли напередодні на засіданні виконкому Полтавської міської ради. Інтерпол оголосив екс-депутата та олігарха з Полтавщини у міжнародний розшук. Все через те, що його офшорна компанія відкрила кредит в іноземних банках. Але компанія не виконала договірні зобов'язання, і іноземні банки були вимушені стягнути з українського банку понад 113 мільйонів доларів. Через це його визнали неплатоспроможним. На Полтавщині менше ніж за добу трапилося 3 аварії. У Кременчуцькому районі в селі Піщани напередодні близько 19 години водій автомобіля «Мерседес» збив пішохода. Чоловіка ушпитали до місцевої лікарні. Також у Лубнах близько 9 години зіткнулися автомобіль та мопед. За кермом двоколісного був неповнолітній хлопець у стані алкогольного сп'яніння. А сьогодні зранку перед в'їздом до міста горішньоплавний легковик збив жінку. Потерпіла від ушкоджень, загинула на місці. Верховна Рада заборонила продаж ліків дітям до 14 років. Таким чином хочуть запобігти випадкам самогубств. Відтепер провізор має перевіряти у покупців не лише наявність рецепта, а й документа, який засвідчує вік.